Чотири учасниці всесвітньо відомого поп-гурту Spice Girls в ефірі одного з радіошоу розповіли про подробиці майбутнього туру Британією. Джері Холівелл, Емма Бантон, Мел Бі та Мел Сі анонсували його за декілька днів до цього. Щоправда, п'ята, але не менш відома перчинка Вікторія Бекхем відмовилася знову виходити на сцену з колишніми колегами через зайнятість. За словами співачок, Вікторія назавжди залишиться частинкою Spice Girls. Вікторія нас дуже підтримує. Ніхто з нас не зможе подивитися виступ Spice Girls. Лише в неї буде така можливість. Тур запланований на червень 2019-го. Усього відбудеться 6 виступів гурту. Завершиться тур грандіозним концертом у Лондоні. Деталями учасниці колективу поки не діляться. Ми вирішили не поспішати, подивимося, як усе буде, як Мел Бі буде поводитися, далі побачимо. Але це буде велике свято, ми усіх вас чекаємо. Востаннє Spice Girls виступали на одній сцені 2012-го на церемонії закриття Олімпійських ігор у Лондоні. Наприкінці 90-х вони були кумирами усіх дівчаток не лише у Британії, а й у інших країнах світу.